Юро, я точно знаю істоту, якій все одно, бідний ти чи багатий, зірка ти чи звичайна людина, яка в тебе модель телефона чи марка авто, головне – віддати їй своє серце, і вона відповість тобі взаємністю. Ти про песиків, так? Звісно. Саме про них. І зараз саме час нагадати, що разом з Центром врятованих тварин Урса ми шукаємо новий дім та люблячі родини для собак з притулку. І кожен з наших хвостиків мріє лише про одне – знайти нових власників. Сьогодні ми познайомимо вас з прекрасною, лагідною дівчинкою, яка приїхала з Курахового і дуже потребує любові. Придивіться до неї уважніше. Ми – центр врятованих тварин Урса. А це собачка Джина. Вона приїхала до нас з Курахового. Влітку наші друзі, партнери 12 вартових евакуювали з Курахового 7 цуценят. Майже всі вони знайшли свої родини, залишилася тільки дівчинка Енджі. А згодом до нас приїхала і їх матуся Джина. Це наша красива дівчинка з Курахового. Джина – молода собачка, їй десь 3 роки, вакцинована, стерилізована, вона дуже красива, майже всі цуцики схожі на неї, така ж красива мордочка у всіх. Джина – дуже лагідна собачка, і якщо ви хочете подарувати їй новий дім, якщо ви хочете подарувати їй любов та турботу, переходьте за QR-кодом, зв'яжіться з нами, і ми розповімо, як це зробити. Також ви можете стати фінансовим опікуном цієї красуні. Да, Джиночка, ти красива така собачка.